Ірина живе за 7 кілометрів від Чернівців. Аби дістатися на роботу до дитсадка, прокидається о 3-й ночі. Добрий ранок. Добрий ранок. Ми вже є. Нас чекали. А як? На годиннику 4-та, на вулиці темно, хтось ще солодко спить, а в цьому дитсадку кипить робота. Ось так щоночі працівники цієї кухні приходять сюди, аби приготувати їжу для дітей, поки є електроенергія. Коли ми приїхали до дитсадка, у вікнах кухні вже світилося. Хтось прийшов навіть раніше за нас і вже працює. Знайомимось. Це Олена Володимирівна. Тут вона куховарить більше 20 років. Зізнається, були різні часи, але зараз найважче. Із-за цього, що немає світла, ми мусимо приходити зночі і готувати і сніданок, і обід, і вечерю. І воно не вистане нам, воно буде гаряче, бо тому що плити сильно нагріваються. І робота кипить, як суп у кастрюлі. Все швидко миють, чистять і нарізають. Адже годинник невпинно наближає час відключень. Встигнути треба багато. Поки ми спілкуємося, гороховий суп вже готовий. На вигляд дуже смачно. Кухарі кажуть, діти ще й добавки просять. Горох розваристий. Діти дуже люблять. Ірина натирає щойно зварений буряк на салат і постійно озирається на годинник. Її моторності рук можна лише позаздрити. Перша маршрутка з нашого села пів сьомої, а тут уже потрібно бути о 4-й, о 3-й. Дуже складно, дуже ризиковано, оскільки комендантська година, а треба встигнути все зробити, щоб діти були нагодовані, не голодні, щоб все було тепленьке, свіженьке. Плита наповнюється новими і новими стравами. Тут і гречана каша, і банош, і гуляш з м'яса птиці. А ще печуть хліб з цільнозернового борошна. Тісто вже піднімається. Кухарі ж тримають кулаки, аби світло не вимкнули доти, поки хліб не виймуть з печі. Хліб треба замісити, він повинен підкиснути, об'єм зробитися більший. І потім його треба поставити у противеньки, якому він також повинен підійти. А на це треба все час. У 9-й годині у мене може бути печений хліб, а в цей час вже можуть виключити світло. Розумієте? Ми... І то я його зробила в 4-й годині. Тому ми переживаємо, щоб тільки було світло нам. Дотримання вимог дитячого меню і якість страв контролює медична сестра. Виконуємо всі протиопорічні заходи і на кухні, і в садочку. Слідкуємо за доставкою наших продуктів, за їх якість, за все, що залежить від того. Ми все слідкуємо. За роботою час пролетів непомітно. На годиннику вже 8-ма. Ось і перші відвідувачі дитсадка. Давайте. Поки вихователі приймають вихованців, до видачі готовий сніданок – запіканка з сиром та тушкованою морквою. Оце у нас вона отака, в розрізі, рожева. Встиг спектися і хліб. Кухарський фронт із місією впорався. Стоїть завдання, щоб ми це все зберегли і правильно дотримали і температуру, щоб потім можна було дати дітям тепле харчування, теплі страви. І ось діти миють руки і мостяться снідати. Смачного! Діти встигли поснідати зі світлом, тож коли його вимикають, вже й не так страшно. А кожна щаслива посмішка – це найбільша віддяка тим, хто захищає їхнє мирне дитинство на передовій. З Україною в серці, з Чернівців, Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».